що я можу сказати? Коли були вибори, Росія підтримувала Зеленського. Росія може ушатати американців, вона навіть там на вибори вплинула. Вона ушатує, вона вже посадила назад Європу, як показав мені лічно нормандський формат. Тому що як отакі просто сиділи на задніх лапах наша Німеччина з Францією, це він вже їх купив. Це вже просто все куплено і продано. І наш там теж разом з ними. Так от, коли підтримує Росія, яка має такий вплив на світ, і вона підтримує тут будь-кого, навіть якщо вона тут тапки Зеленського підтримує, не сумнівайтесь, тапки Зеленського стануть президентом. Тому що такої масштабної пресингу, такої давки масштабної, я в 2014 році крайній раз пам'ятаю, коли вони взагалі, коли вони правий сектор ще валили. Я близько їх знаю, я їх впізнаю вже цих ботів, я їх інформаційно впізнаю, я вже можу семінари проводити, як їх розпознавати. І я знаю силу їхнього впливу. Так що, якщо прибрати взагалі їх з інформаційного поля Зеленського, ви будете здивовані, наскільки там людей небагато залишиться. Тому що вони левову частку в інформаційному полі роблять, яка створює навколо нього оцей ореол.